Доброго дня всім. Це Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Ми проводимо наше, скажімо так, традиційне щомісячне презентацію результатів нового щомісячного опитування підприємств. Дайте, напевно, ми почекаємо ще хвилинку, поки підвантажаться ті, хто хотів взяти участь у нашій сьогоднішній презентації. Тому надамо їм можливість все ж таки приєднатися до нас і почнемо десь за хвилину. Дякую всім. Так, ще раз добрий день. Це Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Мене звуть Андрій Бутін. Я старший науковий співробітник. Сьогодні проведу модерацію цього нашого заходу. Ми щомісячно презентуємо результати нового щомісячного опитування підприємств, які проводить наш інститут. Сьогодні будуть презентувати виконавча директорка інституту Оксана Кузяків та старший науковий співробітник інституту Євген Ангел. Це наші, так би мовити, регулярні опитування підприємств, їх очікування, їх, так би мовити, самопочуття сьогодні і очікування на завтра, які допомагають зрозуміти, які ж тенденції економічні є в Україні, як себе почуває бізнес, що допомагає, в принципі, зрозуміти, які очікування є в нашому, так би мовити, бізнес-середовищі. Це певною мірою доповнює ті статистичні дані, які зараз у нас є відкритими, але з іншого боку, навпаки, допомагає навіть їх більше зрозуміти ті тенденції, які в економіці України відбуваються наразі. Да? Я нагадаю, що це ми проводимо щомісячно. Це вже наше 29-те опитування, яке було проведено буквально закінчилось наприкінці березня 29-го числа, і фактично от ми зараз будемо презентувати ці результати. Я дуже всім вдячний, що ви знайшли час на те, щоб послухати нашу презентацію. Нагадаю, що ті, хто зареєструвався і вказував свій e-mail, йому буде надіслана ця презентація цій особі на e-mail, і також у нас ця презентація, а потім згодом звіт, будуть опубліковані на наших ресурсах, тобто це сайт, Фейсбук-сторінка, у нас є телеграм-канал «Чесна митниця», де ми це також публікуємо. І, в принципі, ви зможете це отримати потім буквально там за годину після проведення заходу, коли ми завантажимо остаточну версію презентації туди. І, тобто, у вас не буде ніяких проблем з отриманням цієї інформації для себе особисто, для використання. Таким чином, ми, напевно, вже розпочнемо. Я надам слово Оксані Кузяків, виконавчій директорці нашого інституту. Дякую. Дякую Андрію за представлення і надане слово. Я починаю так шерити свій екран. Я сподіваюся, що я правильний файл підключила. Може бути всяке. Отже, вітаю всіх з весняним пробудженням. Так ми назвали нашу сьогоднішню презентацію. Ну, тому що дані, які ми отримали, вони, скажімо так, дають нам підстави так от обережно казати про весняне пробудження. Ну, ми презентацію робимо традиційно, якусь певну частину презентації розкажу, презентую я, і далі продовжить Євген Ангел. На початку традиційно про те, що таке нове щомісячне опитування підприємств, кого ми опитали. Ну, єдине, що проведено 23 опитування, поки що не 29, але 29 теж буде колись, я сподіваюся, не сподіваюся, я точно впевнена, бо це буде за 5 за 6 місяців.
А отже, ми презентуємо дані, які зібрані, ну, відносно недавно. Поле було з 18 по 29 березня. Сьогодні у нас 15 квітня, тобто дані досить дуже свіжі, актуальні. Вибірка в березні у нас становила 523 підприємства. Вони всіх розмірів, вони знаходяться на підконтрольних нашому уряду території України. Це 21 область. Підконтрольних, звичайно, більше, але не всі підприємства, які знаходяться близько до лінії вогню, готові говорити з нами, але бізнес, в принципі, є всюди. Ну і головним чином ми опитуємо промислові підприємства. Отже, що нам дало таку підставу написати, що це весняне пробудження. Ну, з нашої точки зору, дуже важливим, одним з важливіших характеристик будь-якого економічного середовища є так звана ця економічна невизначеність або визначеність. Да? Тобто, коли ми знаємо, що буде відбуватися, ми плануємо, це одна історія, коли ми не знаємо і не плануємо, зовсім інша. І отже, ми хочемо, ну, зафіксували і так от спромоглися таким чином сформувати тут такий, як на нашу точку, з нашої точки зору, ключовий результат. Це те, що дворічна невизначеність в березні місяці була найнижчою за ті 2 роки, що ми проводимо ці спостереження. На фоні цього ми спостерігали разом з тим покращення найближчих, а тобто короткострокових очікувань щодо, ну, серії сонму показників роботи підприємств, але разом з тим спостерігалося деяке зростання коротко- та середньострокової невизначеності. Тобто, от таким чином нам стало трошки більш видніше, що буде за 2 роки. Разом з тим стало трошечки невпевненіше, що буде завтра і, умовно кажучи, післязавтра, але разом з тим, ті, хто вже точно знає, що буде завтра, да, то вони стали більшими оптимістами, ніж були місяць назад, якщо так розкласти. Тобто ось такий результат. Так, у мене екран більше, ніж навіть є. От так собі. Ну. Ось такий результат. Він з чого складається? Що, так би мовити, було в основі цієї такої впевненості? Ну, почнемо з наших таких базових показників. Індекс відновлення ділової активності. Нагадаю, що цей показник характеризує те, наскільки змінилась ділова активність на підприємстві сьогодні порівняно до того, що було рік назад. Це єдиний такий показник, в якому підприємства порівнюють самостійно свою ситуацію зараз і те, що було рік назад. Тому він досить цінний, тому що тут немає впливу сезонного фактору. І ми зафіксували в березні місяці, що після такої невеликої тенденції до зменшення цього показника, яку ми фіксували протягом 2 місяців зимових, в березні знову він трошечки підріс, і це, так би мовити, дає нам певні підстави для оптимізму, тому що в першу чергу зросла частка підприємств, які, ну, не сильно, але все ж таки зросла на 2,5% практично, тих, які сказали, що їхня ділова активність зараз краще, ніж була минулого року в цей же самий період, вірніше на 2,5-відсоткових пункти. Ось. І не змінилася частка опитаних, які сказали, що у них ділова активність зараз гірша, ніж була минулого року. Тобто, в принципі, це, ну, такі незначні коливання, але тим не менш вони вплинули позитивно на значення індексу. Разом з тим, коли ми подивимося на структуру цього показника для різних видів бізнесу за розміром, ми чудово бачимо ту картину,
Ми бачимо, що є різні тенденції, вже чітко вони так поділилися, принаймні за динамікою, для малого і мікробізнесу, і для великого і середнього бізнесу. В той час, як великий і середній бізнес показники зросли, особливо для великого, вони зараз фактично з середнім в одній точці зійшлися. Для малого бізнесу це ж, власне, значення самого індексу непогане, воно вище нуля, хоч і менше, ніж у цих двох груп, але тенденцію ми бачимо до зменшення, і вона повторює тенденцію, яку ми бачимо в мікробізнесі, але там ситуація дуже погана, тому що практично з листопада, коли відповіді підприємств війшли в баланс, тобто приблизно однакова частка тих, хто очікував на, казав, що ситуація погіршилась чи покращилася, починаючи з грудня, ось вона так завмерла практично на відмітки мінус, де це що означає, що частка тих, де ситуація погіршилась, переважає частку тих, де ситуація покращилась. Ще раз хочу сказати, що це такий сигнал, який говорить про те, що основа, важлива частина української економіки, мікробізнес, він потребує певної особливої уваги. Другий момент – це показник, який ми продовжуємо відслідковувати. Це завантаження виробничих потужностей зараз порівняно до війни. До війни – це до 24 лютого 2022 року. І ми бачимо, що тут фактично теж така, ну, певна не уповільнення, але таке, ну, застигле відновлення, але ми виходимо з позитива в цьому сенсі, проте і можу сказати, що позитивним є те, що не стало гірше в тих умовах, яких є на сьогоднішній день українська економіка. Тому насправді це дуже непоганий результат, ну, тому що, ну, могло би бути гірше, враховуючи обставини, в першу чергу зовнішні обставини, в яких в березні діє український бізнес, маю на увазі безпекові ситуації і безпрецедентні ракетні обстріли, які були в цей час. І на фоні цього ж, знову ж таки, на фоні цієї ситуації з березня місяця, про яку ми пізніше ще поговоримо, ми бачимо, в принципі, покращення агрегованого показника промисловості. Нагадаю, що цей показник рахується відповідно до методології Євростата та OECD і означає те, наскільки, власне, в короткостроковій перспективі підприємства готові до зростання. І ми бачимо, що це значення цього показника зросло на 4 відсоткові пункти. Головним чином це сталося за рахунок того, що покращилося виробництво, хоча і зменшилися темпи падіння обсягу нових замовлень, що теж, в принципі, непогано. І загалом, очевидно, запаси готової продукції також дещо зросли, ну, що в принципі означає, що, ну, підприємство так безпечно готують себе таку, знаєте, безпечний ґрунт для подальшої роботи. Тому цей показник додає нам оптимізму. Давайте тепер подивимося на невизначеність, яка в нас так от дивно з нею щось відбувалося. Отже, невизначеність в перспективі, в перспективі 3 місяців, як я вже сказала, вона дещо зросла. Дещо це не дуже сильно. По 6 місяцях це стосується і фінансово-економічної ситуації на підприємстві, це оця блакитна лінія, і невизначеність щодо загального середовища, вона трошки раніше почала зростати. Вона ще не висока, це менше 20%. Це ми бачимо, що це не йде, ну, ніяке порівняння
того, що було до лютого 23-го року, але, в принципі, ну такі от поки що такі йде тенденція до невеликого зростання. Чи це тенденція, чи це просто коливання, побачимо далі під час наших спостережень. Ну і по короткостроковій невизначеності, тобто це частка тих опитаних, які не змогли дати відповідь, що відбудеться з певними з показниками діяльності, або які їхні плани виробничі, плани щодо продажів в найближчі 3 місяці, вона дещо зросла. Ну, по деяких показниках трошки більше. Вона все одно не дуже висока, але чи це знову ж таки тренд, на який треба звертати увагу, зможемо сказати наступного місяця. І тепер про те, що викликало найбільше такі захоплення в позитивному сенсі цього слова, це зменшення частки опитаних, які не змогли дати відповідь на питання, що буде з їхнім підприємством, що буде з діловою активністю на їхньому підприємстві через 2 роки. Частка таких зменшилась з 51 до 39%. Це досить таке суттєве зменшення, і практично це найнижчий показник за той час, як ми почали ці спостереження в жовтні 22-го року, якраз в місяць, коли почалися перші обстріли цивільної інфраструктури в великих містах України, зокрема в Києві. Тому можемо розглянути, тому ну, цей показник потребує так само більшої уваги. Ми будемо за ним далі спостерігати, що це означає, чи це випадковий результат, чи це дійсно якась тенденція. Але тепер подивимося на іншу частину цих очікувань довгострокових і середньострокових. Це якраз власне та частина підприємств, які дали відповідь на питання. Ось таких стало більше, які змогли оцінити свою ділову активність через 2 роки, і трошечки менше тих, хто зробив оцінку фінансово-економічної ситуації на підприємстві, загальноекономічному середовищі. Але в обох випадках, в принципі, ситуація покращилась, хоча по-різному це відбувалося. Значить, якщо ми подивимося на ділову активність через 2 роки, невизначеність зменшилась. В принципі, от на перший погляд, баланс став гірше, було 0,17, стало 0,15, на 2 відсоткові пункти погіршилось. Але якщо ми подивимося на складові цього балансу, от ви бачите, то з одного боку ми бачимо, що у нас зменшилася частка тих, хто планує звузити свою діяльність практично на 3 відсоткових пункта, навіть на 4 відсоткових пункта. І з другого боку, в нас так само зменшилась частка тих, хто і планує розширити свою діяльність. От і більшість опитаних, майже 80%, сказали, що вони нічого не планують і плануються залишити на поточному рівні. Я хочу ще раз підкреслити, що ці опитування проводилися під час другої половини березня, під час масових атак на енергетичну інфраструктуру в Україні. І мені здається, що на фоні цих даних, цих результатів, оці показники, вони як найкраще показують, скажімо так, адаптивну здатність українського бізнесу до будь-яких обставин. Тому я би от таку динаміку теж назвала досить вдалою і позитивною. А якщо ми говоримо про 6-місячні перспективу, то тут ми взагалі бачимо покращення ділового оптимізму, тобто більше підприємств планують і очікують, що і ситуація покращиться і в країні, і фінансово-економічна ситуація на підприємстві. І так само, що вперше за весь час спостережень, ми бачимо позитивну ось тут оцінку того, що відбувається, в країні, да, тобто
кількість оптимістів переважила кількість песимістів, відповідно, оцінку таку ж саму на підприємстві. Я перепрошую, можете, давайте ми зараз замютимо мікрофони всім, тому що я вас зараз чую, що хтось щось ще робить. Мені важко говорити. Будь ласка, команда IR, яка технічно, замютьте всі мікрофони. Дякую. Тепер поїхали далі. Так, тепер діяльність, власне, короткострокова перспектива, те, що є найбільш, мабуть, важлива і цікава з точки зору такого оперативних показників, що відбувається. І тут у нас відбувається все дуже в правильному і в позитивному форматі, позитивних очікуваннях, що, знову ж таки, я підкреслю, на фоні ситуації березня місяця є мегапозитивним сигналом. По-перше, виробництво. Тут у нас покращилася і ситуація, і результати, тому що зменшилася частка підприємств, які скоротили обсяги виробництва в березні порівняно до лютого. За рахунок цього покращився цей показник. І ми маємо дуже позитивні очікування. У нас зросла майже на 10% пунктів, більше, ніж на 10% пунктів, частка підприємств, які планують, що їхній випуск зросте найближче 3-4 місяці з 44% до 54%, практично 55%. Це, в принципі, мабуть, найбільший внесок. Разом з тим, там невелике зростання було і тих, хто планує, що обсяги виробництва будуть скорочуватися, але це лише 4%, що, в принципі, і підняло значення індексу очікуваних змін виробництва до 0,53. Це фактично один з найкращих показників. Так оптимістично було в квітні 23-го року. Фактично в такий самий період, березні 23-го року. Тобто подивимося, чи далі у нас буде така ж сама динаміка, як минулого року, чи далі ці очікування будуть ще зростати. По експорту, на який ми звертали минулого декілька наших минулих презентацій особливу увагу через те, що в січні значення цього показника по результатах роботи впало і стало від'ємним. Це можна було пов'язати з різними факторами, в тому числі з активним блокуванням, фізичним блокуванням західного кордону. Зараз ми бачимо відновлення результатів, відновлення цієї активності, принаймні по наших показниках, пішло наверх результати роботи і дуже сильно, знову ж таки, пішли наверх очікування. Вони, знову ж таки, ж самі практично позитивні, як було минулого року в цей самий період. Знову ж таки, подивимося, чи це, наскільки це сезонний тренд, але в будь-якому випадку очікуваний індекс очікуваних змін експорту збільшився з 0,28 до 0,45, тобто дуже суттєве зростання, ви його бачите тут на графіку. Тут зараз ще ми декілька нових представлю я показників, ми про них ще ніколи не говорили і почали їх відслідковувати відносно недавно, лише з вересня місяця в щомісячному опитуванні. Це показники, які стосуються цін, тому що ви пам'ятаєте, що ціни, зростання цін, воно фактично весь період проведення нашого опитування грало суттєву роль, відігравало як перешкода ведення бізнесу. Отже, ми вирішили подивитися, це теж традиційне питання для досліджень економічних тенденцій. І що ми бачимо? Ми бачимо тут, що фактично тенденції до зменшення тенденції до скорочення темпів зростання цін
Вона уповільнилась, тобто ми бачимо, що тут ціни зростають, але саме значення індексу стало менше. Це означає, що очевидно, бізнес говорить, що ціни, частка тих, хто сказав, що ціни виросли, вона перевищує частку тих, для кого ціни впали. Але їхнє таке усереднє значення, баланс нам говорить про такий нисхідний тренд, тобто швидкість зростання трошки уповільнювалась, а зараз вона, особливо в очікуваннях, прямо призупинилась. Тобто ось у нас така ситуація. І по готовій продукції ми бачимо практично ту ж саму ситуацію. Тенденція до зростання, вона існує, вона уповільнюється, але така швидкість цього уповільнення не дуже висока. От я зауважу, що якщо самі по собі значення цих індексів, за виключенням, мабуть, грудня місяця, ось по цінах на готову продукцію, вони такі, що говорять про досить таку стабільну ситуацію. Ну, про це нам говорять і індекс споживчої інфляції. Тому насправді ось такі результати. Повертаючись назад по продажах, нових замовленнях, тут вони абсолютно корелюють з очікуваннями по виробництву, тобто підприємства в очікуванні нових замовлень і в очікуванні зростання продажів. Портфель замовлень, на скільки місяців у вас є замовлення, ми, очевидно, з наступного місяця вже оцю лінію, медіана, вона насправді ні про що не говорить тут, бо вона весь час дорівнює 2, що означає, що в середньому, так би мовити, 51%, вони ж так і мають замовлень на 2 місяці, ось про що ми вказуємо тут. Ось єдине, що хочу сказати, що змінилося, це змінилася, зменшилася частка підприємств, які мають свої замовлення на 1-2 місяці. Ось, і дещо продовжує зростати частка тих, що мають замовлення на 3-5 місяців. Тобто це теж недовго, але це певний позитив. І перехожу до також цікавої і важливої частини: це зайнятість і ринок праці. Тут ми бачимо, що у нас такі тенденції знаходяться. Схема працівників вимушених відпустках, вона практично не працює, не використовується зараз. Більшість опитаних, так як і минулого місяця, не очікує зміну зайнятості, хоча на 4% відсоткових пунктів таких стало менше. Ось, і трошечки збільшилася частка тих, хто планує скоротити зайнятість, причому не змінилася практична частка тих, хто планує цю зайнятість збільшувати. Ну і за рахунок цього наш оцей показник помаранчевого кольору все ще знаходиться там, де є менше нуля. Але парадокс полягає в тому, що маючи такі очікування, незмінність кількості працюючих, певна частина навіть хоче трошки когось там скорочувати. Але разом з тим проблеми з пошуком кваліфікованих працівників, вони зростають і працівників, як кваліфікованих, так і некваліфікованих. І я зауважу, що ось по некваліфікованим ми навіть бачимо таке досить різке. Різке зростання на цьому графіку. Це говорить про те, що проблеми з дефіцитом працівників вони є. Далі ви побачите ще це по перешкодах,
Ось, але мушу зазначити, що це одна з таких важливих моментів, з якими Україна починає стикатися, це проблема дефіциту кадрів, причому і некваліфікованих так само. І некваліфікованих так само, і це дуже важливо зауважити. Тут я зараз виключаю свою презентацію, а Євген включить зі свого комп'ютера. Будь Дякую. ласка. Доброго дня. Декілька секундочок потрібно для того, щоб увімкнути презентацію. Так, бачите на весь екран, так? Видно презентацію? Так. Супер, зараз. Так, так, дякую. В рамках нашого дослідження ми продовжуємо моніторити основні перешкоди для бізнесу під час війни. І в березні ми можемо побачити, що трійка лідерів списку перешкод вона залишилася без змін. У нас на першому місці залишається така перешкода, як зростання цін на сировину та товари. При цьому незначною мірою збільшилось абсолютне значення цієї перешкоди, було 49% у лютому. І стало 53% у березні. На другій сходинці у нас залишається така перешкода, як брак робочої сили, але тут ми бачимо теж зростання абсолютного значення цієї перешкоди. В лютому було 46%, а в березні 50%. Фактично, ця зміна вона відображає складну ситуацію щодо доступу до робочої сили. 50% це найвищий показник для цієї перешкоди за всі хвилі опитування. Тобто, фактично, вперше половина бізнесу вказала про те, що це є суттєвою перешкодою. Якщо подивитись, наприклад, на попередні хвилі опитування, то, наприклад, у 2022 році про брак робочої сили говорили лише близько 20% опитаних. Минулого року ця перешкода трохи актуалізувалася, і про неї вказували вже близько третини опитаних. І вже під кінець 2023 року ця перешкода почала постійно зростати і наближатися до 50%. Тобто, справді, ми бачимо, що бізнес відчуває великі проблеми з доступом до кваліфікованої та некваліфікованої робочої сили, про що вказала на попередніх слайдах пані Оксана. Якщо подивитися на інші перешкоди, то на третьому місці у нас теж залишається така перешкода, як небезпечно працювати. Вона суттєво не змінилася в відсотковому значенні, в березні 46%. Серед інших перешкод ми бачимо, що суттєво актуалізувалася така проблема, як перебої з електроенергією. Це відбулося очікувано через пошкодження енергетичної інфраструктури після ракетних обстрілів інтенсивних в другій половині березня. І в результаті ця перешкода вона піднялася зі сьомої сходинки на четверту сходинку, і абсолютне значення перешкоди зросло з 24% до 40%. Щодо інших перешкод, то ми бачимо традиційно корупція та тиск з боку правоохоронних органів, вони не є суттєвими проблемами. Зважаючи на те, що справді 23-я хвиля опитування вона проводилася в цей період часу, коли різко зросла кількість атак проти нашої енергетичної інфраструктури, ми цього разу вирішили знову більш детально подивитись на такі перешкоди, як небезпечно працювати та відключення електропостачання. Тут ми бачимо, наприклад, що перешкода небезпечно працювати, вона фактично від грудня місяця вона залишається з досить таки високим значенням, тобто про неї вказує близько половини опитаних. Фактично, ця ситуація схожа до ситуації зими 2022-2023 років, коли теж про неї вказували близько половини опитаних, якраз тоді, коли були найбільші ракетні обстріли і теж значні руйнування енергетичної інфраструктури. Якщо подивитися на результати для перешкоди небезпечно працювати в різних вимірах, то тут ми бачимо, наприклад, суттєві зміни для великого бізнесу. Великий бізнес в березні частіше говорив про цю перешкоду, ніж, наприклад, в лютому.
Можливо, це якраз є результатом того, що під атакою були великі інфраструктурні об'єкти, і ця небезпека для великих об'єктів, вона також віддзеркалювалася на страхах великого бізнесу. При цьому ситуація не суттєво змінилася, наприклад, для малого та мікробізнесу. Фактично для малого та мікробізнесу перешкода навіть стала трішечки менш актуальною. Також ми побачили певні суттєві регіональні зміни через інтенсифікацію ракетних обстрілів. Зокрема, ми бачимо, що Черкаська область, де вже деякий час бізнес менш часто вказував про цю перешкоду небезпечно працювати в контексті перешкод для роботи бізнесу. Наприклад, в лютому вказали ще 7% опитаних, то в березні вже всі опитані підприємства вказали про небезпечно працювати. Водночас інші регіони, наприклад, Запорізька, Вінницька область, Харківська область, вони традиційно залишаються в топі регіонів, де бізнес найчастіше боїться за свою безпеку роботи. Водночас, наприклад, Волинь, Закарпаття, там в березні були відсутні підприємства, які говорили про саме безпекові загрози. Знову ж таки, на цьому слайді ми можемо побачити про те, як змінювалася ситуація з проблемою з енергопостачанням. Можемо побачити, що справді в березні відбувся такий суттєвий стрибок. Я вже вказував, перешкода зросла до 40%. Тобто, фактично, за останній рік це найвищий показник. Вищий показник був лише наприкінці, на початку весни 2023 року, тоді було 46%, і фактично це тоді ми пам'ятаємо, в принципі, показники були досить такі оптимістичні, і ця перешкода стала менш актуальною, оскільки ми завершили зиму вже практично без відключення електропостачання, і відповідно бізнес був більш спокійний щодо цієї перешкоди. Також ми продовжуємо в рамках нашого дослідження оцінювати, аналізувати, як бізнес оцінює економічну політику уряду. В принципі, в березні ми не бачимо суттєвих змін порівняно з лютим. В принципі, зросла частка підприємств, які дають нейтральні оцінки з 55 до 58%. Але, в принципі, якщо подивитися ще на раніші місяці, цей показник залишається на схожому рівні. У нас лише 7% підприємств, які дають позитивні оцінки політиці уряду. В принципі, це такий досить низький показник. Він залишається на такому низькому рівні від кінця літа 2023 року. Тобто, як ми пам'ятаємо, ще рік тому ця частка позитивних очікувань була, позитивних оцінок, вибачте, була в 3 рази вищою, була близько 20%. А частка негативних оцінок теж залишається на рівні попередніх місяців. В березні вона становила 17%. Також в цій хвилі опитування ми задали вже наше традиційне запитання щодо того, як бізнес уявляє роль держави, як бізнес приймає державу, чи держава – це просто регулятор, чи держава – друг, партнер, або, можливо, перешкода, чи навіть ворог для бізнесу. І тут ми бачимо певні суттєві зміни в березні порівняно з груднем. Наприклад, ми бачимо, що зменшилася частка підприємств, які називають державу перешкодою для бізнесу. В грудні частка таких підприємств була 31%. Але в березні зменшилася до 18%. При цьому зросла частка підприємств, які називають державу регулятором, з 33% до 40%, і партнером з 7% до 11%. Якщо подивитися на цей результат у розрізі розміру підприємства, тут ми якраз бачимо відображення цих суттєвих змін. Якщо, наприклад, в грудні у нас найчастіше перешкодою державу називали представники середнього та великого бізнесу, тоді це було близько третини опитаних, то в березні ми якраз бачимо такі позитивні зміни, тобто великий і середній бізнес в декілька разів менш часто називав державу перешкодою.
Наприклад, для великого бізнесу цей показник в березні становить 10%, тобто більше втричі менше. Водночас ситуація лише незначною мірою покращилася для мікро та малого бізнесу. Також саме серед великого бізнесу більш як вдвічі зросла частка підприємств, які назвали державу партнером з 9% в грудні до 20% в березні. Дякую за увагу. Так, це був наш останній слайд, і думаю, ми можемо перейти, мабуть, до запитань і відповідей. Дякую, Євгене. Дякую, Оксано. Якщо є у наших сьогоднішніх слухачів питання, то, будь ласка, можете їх в чаті задати або навіть через мікрофон. Ось тому ви можете їх задати, ми надамо відповідь. Поки ви подумаєте про те, чи є питання, я від себе хотів би запитати до пані Оксани таке питання, от там щодо зростання частки тих, хто зміг визначитися щодо середньострокових та довгострокових перспектив. От я для себе намагався зрозуміти, наскільки це погано або добре, тому що так я розумію, що можуть бути і ті, хто позитивно очікує середньострокову або довгострокову перспективу, і так може бути і ті, хто негативно. І відповідно, от ця визначеність бізнесу, що вони змогли надати цю відповідь для себе, хоча б як мінімум, да? Це добра чи погана новина? От наскільки я так, що таке загальне питання задати? Ну, в будь-якому випадку визначеність – це добра новина. Це, і більш того, я хочу ще раз підкреслити, що оце все, що ми зараз, про що ми зараз говоримо, воно відбувалося в березні місяці на фоні безпрецедентних атак на українську цивільну інфраструктуру. Тобто, коли було страшно, коли там якраз це було саме в цей час. І ми бачимо тут, ми бачимо тут з одного боку, ну тут якраз зараз ми бачимо на слайді, там де в нас зростає частка трошечки підприємств, які не змогли дати, не змогли оцінити, що буде в найближчому, майбутньому і через півроку. А, тобто, і таких насправді, якщо ми говоримо про півроку, то це 20%, ну, а на самому позитиві це було таких там десь відсотків 14. Тобто не так вже сильно і зросло. Тому я хочу сказати, що ми не можемо сказати, чи це тенденція, чи ні. Але з другого боку, якщо перелистати нижче через два слайди, то ми тут говоримо, да, ні, наверх. Через один, значить. А то тут ми бачимо, що тут у нас дійсно частка тих, хто щось зміг сказати про перспективи своїх, через те, що буде через 2 роки, вона зменшилась. Це означає, що, ну, принаймні, ви можете прийняти рішення. Я розумію, питання полягає в тому, що у нас була невизначеність, а потім ті люди, які визначилися, вони могли насправді сказати, що, ну, ми вже точно визначили, що все буде погано. Але в нас так не відбулося. Якщо ми подивимося на слайд, де у нас є відсоткова, оце точно через один слайд, де у нас є відсотки відповіді ось на це питання, ось воно, так? І ми бачимо, дійсно, тут є певне погіршення різниці між позитивними та негативними оцінками, але вони скоротилися. Тобто, я думаю, скоріше всього, та частина людей, яка не змогла, підприємств не могла минулого разу дати відповідь, минулі рази, вона ці рази просто, скоріше за все, вибрала варіант відповіді, що нічого не зміниться. Тобто не стане гірше, не стане краще. Але в вимовах фактично такого, ну, цілеспрямованого знищення економічного потенціалу України, той факт, що бізнес каже, та ні, ну через 2 роки все буде так, як є, ми не станемо гірше, нам не стане гірше. Це, мені здається, дуже позитивний сигнал і дуже позитивний результат, який свідчить про досить високий рівень адаптивності бізнесу до несприятливих безпекових умов. Я би так делікатно назвала ситуацію кінця березня. Дякую, дякую. Так, можливо, є питання, хтось вже готовий задати питання, якщо є по презентації. Я тоді собі дозволю ще одне питання до пана Євгена в частині, да, оцінок уряду. Да. Там дуже велика частина, які оцінюють дії уряду нейтрально. Я так розумію, що це, напевно, все ж таки, можливо, вони би хотіли якось оцінити,
Але в воєнний час, напевно, ухиляється від прямої відповіді на це питання. От як ти думаєш? Мікрофон вимкнений. Так, дякую, Андрію, за запитання. В принципі, так, я теж погоджуюсь з цією думкою, що в принципі частина бізнесу вона певним чином ухиляється від оцінок, як від позитивних, і так і від негативних, зважаючи на те, що у нас війна, інструменти, фінансові можливості уряду вони обмежені, зважаючи на військовий час, і відповідно. Частина бізнесу ставить просто нейтральні оцінки, навіть якщо хотіли б поставити негативні. Дякую. Це цікаво, так. Да. От є питання, так зрозумів, у нас. Зараз хвилиночку. Ага. Тетяна Томаш запитує: вітаю, крім безпекових очікувань, є аналіз очікувань бізнесів в розрізі регіонів? Звичайно, є аналіз всіх очікувань в розрізі регіонів, просто ми його сьогодні ще не готові представити. Це окремо, я хочу ще раз підкреслити, ми закрили поле 29 березня, а сьогодні у нас 15 квітня. Тому, в принципі, в звіті в нашому будуть ну, частина, ми робимо, по-перше, два спеціальних аналізи для Київської і Черкаської областей. Там, де можна все прочитати про ті області, такий самий аналіз. І в такому звичайному звіті будуть просто в додатках є інформація по регіональному розподілу змін перешкод відповідно до різних регіонів. Так, вони, в принципі, певною мірою відрізняються. Ось, і це така гарна історія, щоб зробити якийсь такий спеціальний огляд свого колись. Ось, але зараз ми не готові дати відповідь на це питання, тому що ми на сьогодні не робили такий аналіз для публічної презентації. Але він дані по регіонах в розрізі регіонів про перешкоди будуть в звіті, який десь за 2 тижні вийде. Можливо, ще є питання. Я запрошую до запитань, якщо хто хоче щось запитатись. Нагадаю, що це у нас. Я оговорився минулий раз, да, дійсно 23-те опитування, яка з наступним місяць, у нас буде 24-те, рівно 2 роки. Якраз можна буде певні тенденції навіть для себе там більше зрозуміти, тому що така, знаєте, психологічна межа. Дійсно, 2 роки, і навіть іноді відчувається, що вони так пролетіли, що ти не встигаєш навіть їх осягнути, так би мовити, своїм думкою. Дивіться, ця презентація, нагадаю, буде розміщена на наших ресурсах. О, є питання, до речі, я вибачаюсь. А наскільки різний вплив корупції та ваги цього показника з перспектив фізичних осіб, де цей показник займає перше місто дослідження рейтингу, тут згадується. Як оцінює корупцію та її вплив бізнесу у вашому опитуванні 7-е місце? Це питання від Максима Савченка. Так, дякую за запитання. Мені зараз складно сказати, чому саме дослідження рейтингу корупція на першому місці, оскільки треба ще розглянути на їхню методологію. Але традиційно корупція вона залишається досить таки активно в нашому публічному просторі вже дуже багато років. Про корупцію говорять з кожного телевізора, з кожного гучномовця. І відповідно це відображається на тому, як суспільство сприймає корупцію, і відповідно саме фізичні особи, саме громадяни, вони все-таки досить часто називають корупцію на першому місці. Тобто, в принципі, мені здається, це не лише серед досліджень рейтингу, можна побачити також в інших опитуваннях. Але якщо подивитися на бізнес-опитування, такі як наше, тоді коли бізнес стоїть перед вибором. Як оцінити от конкретні перешкоди для ведення бізнесу, для саме конкретного бізнесу, то підприємець в першу чергу дивиться на ті проблеми, з якими він справді має справу кожного дня. Тобто він бачить брак робочої сили, він бачить, наприклад, зростання цін, він бачить обстріли. І ці всі перешкоди вони просто затьмарюють питання корупції.
В принципі, теж так традиційно склалося, що частина бізнесу, вона все-таки вже звикла до того, що існує певне корупційне поле, в якому потрібно, на жаль, працювати. Але це така звична перешкода, а ці перешкоди, і безпекові, і робоча сила, вони досить таки нові, і вони, відповідно, зараз в топ-трійці лідерів перешкод. Дякую. Ну, я хочу додати, трошки зробивши екскурс в історію корупції, яку ми вивчаємо протягом більше 20 років, 25, я би сказала, шляхом проведення цих опитувань. Ну, от зараз на екрані я так трошки зараз менторськи скажу, але є питання. Питання, як звучить? На вашу думку, які найбільш основні загрози? Ви було в цьому чаті. А питання для того, щоб порівнювати питання, вони мають принаймні мати однакове формування. Ну, це класика будь-яких питань. Інакше це все ніяк не можна порівнювати. Тому загалом це все одно, щоб порівнювати двох крокодилів, які один летить зелений, а інший летить на захід. Це перше. Другий варіант щодо. Власне, корупції як перешкоди, чи то військовий час. Ну, проблема з браком кадрів, звичайно, не нова для України. Вона була характерна і, в принципі, до ковідні часи, та в такому масштабі, звичайно, не було. Але корупція, вона ніколи в наших опитуваннях, і ми це дуже часто дискутували і в експертних колах, і з колегами, і відкрита, і вона в нас ніколи не попадала в топ перешкод. Чому? Тому що насправді перешкоди. Для ведення бізнесу корупція в Україні дуже часто вона є таким, ну, замінником погано працюючого регуляторного середовища. Да? Тобто, якщо не працюють традиційні формальні інструменти, то все одно щось має бути, що регулює. Це неформальні відносини. Це, в принципі, корупція як одна з частин цієї. Оцієї такої неформальної структури вирішення питань. Ну і власне це ми бачимо в багатьох вимірах, які ми проводили по корупції. Власне, коли корупція є одна з там 14, 15, 20 перешкод. Це точно не перешкода номер один для ведення бізнесу в Україні. Я вже можу це чітко сказати за результатами всіх наших там 25-річних спостережень. Так, це велика проблема. Так, там різні були моменти, різні були, так скажімо так, її вплив, різна конструкція цих неформальних відносин. Ось, але точно це не перешкода номер один для власне промислових підприємств. Ось, якщо ми подивимося, і тут якраз важливо подивитися не стільки на розріз, от було питання по областях, а на розріз по розмірах підприємств, тут буде інша ситуація. Тут корупція буде стояти на більш такому вищому місці зі зменшенням розміру бізнесу. Це теж, в принципі, є досить таки об'єктивним показником, але це, скажімо так, я не беруся сказати, як цього разу, оці останні місяці, ось це така вже більш ретроспективний погляд на те, що ми на цих вибірках наших підприємств замірювали. Тобто корупція, вона, ми навіть дуже довго писали, чи це проблема, чи це спосіб вирішення проблем. Єдине, що можна сказати, що це частина неформальних відносин, які характеризують ведення бізнесу в Україні. І ми, в принципі, бачимо це в результатах наших досліджень. Ось. Ну, а те, що ми зараз бачимо на екрані, ну, це дійсно дуже питання є про методологію цього дослідження, про те, яким чином ці питання ставилися. Ну, зараз, мабуть, це не будемо тут обговорювати, але для бізнесу, для того, щоб вижити на сьогоднішній момент, та не лише на сьогоднішній момент, інші питання, такі пов'язані з операційною діяльністю, вони завжди були більш вагомими, ніж питання, власне, корупції. Це, до речі, говорить про багато що стосовно
того, яким чином комунікується ця проблема в нашому інформаційному середовищі. Але, ну, на жаль, вона є, але, ну, все ж таки ми не можемо сказати, що вона така велика і страшна, як її малюють. Дякую, дякую, пані Оксана. І тут ще є питаннячка. Добрий день, враховуючи, що безпекове питання є одним з основних в оцінці бізнесу, чи є розуміння, статистика готовності бізнесу релокуватись в рамках України? Відповідно, які основні складнощі в процесі релокації бачить бізнес? Дякую. І це питання від Мабуть, Алли П'ятакової. це, Вибачаюсь, мабуть, якщо неправильно на вас поставив. так, мабуть, і до мене це питання. Дякую за питання, пані Алло. В принципі, ми це питання не аналізуємо, питання про релокацію. Ми на початку війни, 2 роки тому, ми задавали запитання про релокацію, і тоді ми бачили, що насправді досить таки невелика частина бізнесу планувала кудись релокуватися. Тобто в нас був, здається, десь близько 1% підприємств, які справді переїхали. Важко сказати, чи вони досі там, куди вони переїхали, чи, можливо, повернулися, бо і такі випадки бувають. І те, що у нас була досить таки низька частка підприємств, які планували переїсти. В принципі, мені здається, враховуючи доступні дані про релокацію, зараз невелика частина бізнесу кудись переїжджає. Тобто, якщо подивитися на програму уряду, кількість релокованих підприємств на менше як 1000. В принципі, я бачив якраз сьогодні зранку результати дослідження про релокацію на основі відкритих даних. Там вказували, що 19 тисяч підприємств релокувалися, але велика частина цих підприємств – це ті бізнеси, яким досить таки легко переїхати. Тобто це, наприклад, невеликі бізнеси, які пов'язані з торгівлею. Мова йде також, наприклад, просто про перереєстрацію в інших регіонах торгівельних підприємств, транспортних, логістичних підприємств. Але якщо подивитися саме на переміщення, на переїзд, релокацію промислових підприємств, то тут, звичайно, ситуація трішки відрізняється, оскільки, як ми побачили ще й на початку війни, промисловому бізнесу, який, ще раз нагадую, є основою нашої вибірки, промисловому бізнесу досить таки складно переїхати в інший регіон, враховуючи, зокрема, через певні інфраструктурні проблеми, необхідність певного майданчика, куди підприємство могло б переїхати, враховуючи те, що деякі підприємства настільки досить таки великі, і їхня господарська діяльність безпосередньо пов'язана з іншими підприємствами, які знаходяться поруч в регіоні, відповідно, переїзд він може певним чином зруйнувати весь ланцюжок виробництва. Все це, звичайно, було тоді, як і тоді, 2 роки тому, перешкодою, і, на мою думку, і залишається перешкодою для релокації сьогодні. Але, на жаль, ми це питання більше не аналізували в рамках нашого дослідження, і ми це запитання не повторювали. Дякую. Дякую, дякую, Євгена. Я хочу тут додати єдине, що ну, саме питання трошечки, ну, я не можу сказати, що воно безглузде, але ну, давайте подумаємо, друзі, про промислове підприємство. Що найважливіше? Це досить велика інвестиція. Ну, це ж Євген правильно сказав, що це прив'язка до площадки, це прив'язка до інших суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто, якщо сказати просто, для перевезення, евакуації, релокації бізнесу необхідно досить великі інвестиції. Ну, згадаємо Другу світову війну, евакуація великих підприємств. Це можливо зробити, але за це, в принципі, має хтось заплатити. Враховуючи, що це приватні власники, ну, це не їхня взагалі непотома для них історія. Тобто ринок це самостійно зробити не зможе. Ну а держава до цього не має ніякого стосунку, тому що це приватний бізнес. Тому я думаю, що нам треба трошечки, ну, коли ми говоримо про релокацію промислових підприємств, треба бути реалістами, розуміти, що в принципі ніякої релокації практично не може відбутися для дійсно великих підприємств і верхньої межі середніх в силу просто їхньої природи. Такого не було, не може бути і не трапиться, якщо тільки не буде досить
великої суттєвої інвестиції в сам процес зовнішньої інвестиції. Наразі в Україні таких коштів просто немає, їх не існує. Дякую, дякую за відповідь. Друзі, ми якраз вклалися в одну годину. Я дуже дякую всім, хто взяв участь у нашому сьогоднішній презентації. Нагадаю, що ми її розмістимо на наших всіх ресурсах і також надішлемо на електронні пошти, на ваші електронні скриньки. І за місяць ми презентуватимемо 24-те дослідження наше, результати 24-го опитування підприємств. І також вас запрошую взяти у ньому участь. Дякую, пані Оксана, дякую, пане Євгене. На сьогодні, я думаю, ми завершимо і до нових зустрічей. Дякую всім за участь та побачення. Дякую всім. До побачення. Дякую, до побачення.